рідкісний вид алергії. У мене алергія на немовлят. Немовлят, які ще харчуються материнським молоком. Вони якусь речовину виділяється, забув, як вона називається, але у мене на це алергія. Я вкриваюся речовину пупинчками і починаю чхати соплі, рікові і все таке. Ось. Колись цей персонаж в далекому-далекому дитинстві, коли дерева були маленькі, а динозаври ходили по землі, в нього був найкращий друг, його звали Сергій. Одного разу вони пішли гратися на будівництво. І там цей персонаж побачив, як його найкращий друг пісяє. І з тих пір він відчуває нестримну жагу до чоловіків на ім'я Сергій. І, мабуть, ще слід сказати, що... Ось ти сказав про кров, я думаю, що якось вона переслідує.